Вітаємо всіх на каналі про розвиток українських сіл та міст. Якщо вам сподобається цей випуск, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Збираємо 1200 переглядів, і ми викладаємо нове відео приємного перегляду. У районі проведення операції об'єднаних сил відкрили багатофункціональний сервісний центр на КПВВ Новотроїцьке. Сервісний центр збудували за аналогом центру на КПВВ Щастя, що запрацював з 10 листопада. У типовому проєкті сервісного центру передбачено ЦНАП відділення банку та пошти, фельдшерський та акушерський пункт зазначається, на КПВВ Новотроїцьке громадяни України зможуть отримати безоплатно правову допомогу, адміністративні та соціальні послуги в центрі надання адмінпослуг. Однією з переваг даного центру є те, що вся конструкція розбірна, і в разі потреби її можна демонтувати та встановити на іншому місці. У столиці відремонтували пішохідний міст через броварський проспект. Як зазначається, ремонт виконали на мосту через Броварський проспект біля птахофабрики. Тут замінили сходові марші, накриття, мостове полотно та перильне огородження, пофарбували прогонові будови. Міст побудований у 1984 році, і за період своєї експлуатації жодного разу капітально не ремонтувався. Тепер він став безпечним для пішоходів. На Хмельниччині пацієнти з інсультом матимуть можливість отримати сучасну високоспеціалізовану медичну допомогу на базі новоствореного інсультного центру в обласній лікарні. Зазначається, що завдяки створенню інсультного центру допомога пацієнтам з такими хворобами надаватиметься на новому рівні з дотриманням протоколів лікування та використанням передових технологій лікування, в тому числі і хірургічних. У центрі, який розрахований на 30 цілодобових ліжок, буде надаватися увесь пакет послуг хворим з гострим порушенням мозкового кровообігу, з ішемічним та геморагічним інсультом. Також хворі будуть отримувати реабілітаційну допомогу у Запоріжжі. Відкрили сучасне дитяче відділення у міській стоматологічній поліклініці номер 1 Як розповіли у міськраді, тут створили всі необхідні умови для лікування маленьких пацієнтів, зокрема в умовах карантину. Також в приміщенні встановили енергозберігаючі вікна облаштували вбиральню для дітей з інвалідністю. Наразі в поліклініці ремонтують коридор першого поверху у планах оновлення ще кількох кабінетів. У Запоріжжі у всіх семи філіях центру надання адмінпослуг з'явились різнокольорові кортонні контейнери для роздільного збору відходів, пет пляшок, макулатури та засобів індивідуального захисту. Зазначається, що проект під назвою ЦНАПИ сортують реалізований у партнерстві з департаментом надання адмінпослуг та розвитку підприємництва Запорізької міської ради, а також за підтримки агентства США. Зібрані відходи віддаватимуть на переробку одній з міських організацій, яка займається заготівлою вторсировини. Виручені кошти планують спрямувати на утилізацію засобів індивідуального захисту шляхом високотемпературного спалювання. Тунелепрохідницький комплекс Галина, за допомогою якого прокладається метро на Виноградар, рухається вперед і претнув позначку 500 метрів. Про це розповів заступник голови Київського міського голови. За його словами, паралельно триває будівництво електричної підстанції станції Мостицька і роботи в напрямку другої майбутньої станції на Виноградар, проспект Правди. Кінотеатр мережі Міромакс на київських позняках відкрив зал з новітньої технології від Самсунг. Яка дозволяє виводити зображення безпосередньо на LED-екран. Унікальність кінотеатру полягає у фірмовій розробці Samsung, суть якої в тому, що фільм виводиться не за допомогою проектора, а відображається безпосередньо на LED-екрані, що забезпечує кращу якість зображення. Це перший кінотеатр з цієї технології у східній Європі. У Києві після реставрації відкрили Андріївську церкву, повідомив міністр культури та інформаційної політики. За його словами, реставраційно-ремонтні роботи тривали 11 років, п'ять з яких собор був закритим. Андріївська церква, визначений представник барока та живопису 18-го століття світового значення. Це наш відновлений архітектурний діамант, що точно вразить серце туриста з будь-якого куточка світу. У місті Дергачі на Харківщині незабаром відкриється фізкультурно-здоровчий комплекс вартістю майже 29 мільйонів гривень. Фінансувався об'єкт переважно з Державного фонду регіонального розвитку. Зазначається, що спорткомплекс обладнано відповідно до вимог інклюзивності. Займатися спортом у комплексі зможуть всі охочі жителі Дергачівського району. Одночасно тут можуть розміститися 80 осіб, а протягом дня його зможуть відвідувати 400 осіб. На першому поверсі будівлі розміщується багатофункціональна зала для ігрових видів спорту. Будівля оснащена роздягальнями з душовими кабінами. Ще три екологічні автобуси Ман курсуватимуть вулицями Луцька. Як зазначається, автобуси працюватимуть на маршруті номер 2 Пасажирський транспорт розрахований на 42 сидячих місця, вже обладнаний валідаторами, тож готовий до роботи. Після Нового року Луцьк отримає ще 15 таких автобусів. Їх пустять на 12 та 22 маршрути. У Житомирі встановили перші в місті табло Радари для вимірювання швидкості транспортних засобів. Зазначається, що два пристрої встановили в рамках проекту шлях до школи в обох напрямках руху на вулиці Шевченка. Нині вони працюють в тестовому режимі. Технічні рішення є відповіддю на запит дітей, батьків та вчителів щодо підвищення безпеки пересування пішоходів біля Житомирського екологічного ліцею номер 24 Табло Радар має функцію фіксації, накопичення та збереження даних, що допоможе в подальшому вивчати і відстежувати швидкість автотранспортних засобів. Дуже дякую всім за підтримку та перегляд, цікавтесь позитивними новинами про Україну. Ще раз нагадую, збираємо 1200 переглядів, і ми викладаємо новий випуск. Бажаю всім міцного здоров'я та успіху до наступного випуску!